Вітаю вас на телеканалі «Сфера». Випуск новин. В студії для вас працює Любов Данча. Про останні події Рівного та області очима наших журналістів дивіться далі у випуску. Вчора на вулиці Дубенська трапилася трагічна ДТП, у якій загинула 17-річна рівнянка. Як стало відомо, вона з хлопцем поверталася в обласний центр з відпочинку. Наразі правоохоронці з'ясовують, яка причина страшної трагедії. Детальніше про це дивіться далі у програмі «Надзвичайна ситуація». Бути чи не бути аквапарку у Рівному, віднедавна містом стали ширитися чутки про будівництво такого закладу на території ПДМ. Що насправді планується, чи є зацікавлені в цьому інвестори? Дивіться далі у сюжеті. Оазис відпочинку на воді може виникнути тут, поблизу Рівненського ПДМ. Про усні домовленості з інвесторами щодо будівництва аквапарку розповідає і міський голова. Щоправда, жодною конкретикою ці розмови поки не підкріплені. Ніяких рухів по конкурсу ще не було. Дійсно, є усні домовленості з трьома інвесторами. Кожен з них отримав від мене відповідь, що буде конкурс. Будете свідками всього. Але ще навіть не дійшло, ми ще не оформили на баланс, тому що нема про що говорити. Нині ці конструкції слугують радше полотном для графіті та місцем розваг для молоді. Раніше ж планування території поблизу ПДМ мало досить масштабний характер, розповідають працівники зі стажем. Якщо подивитись на цю каскаду, де повинна бути вода, одна, друга, третя, і там третя позиція є, то тут повинні були плавати різні кораблики. Ось. Реклама для цього всього дійства, різні проводитися змагання командних і тому подібне. Потім, якщо дивитися в цю сторону, у нас йдуть оттуда каскади води, які поступово переходять у цю сферу. Ну, наскільки я був компетентним трошки в цьому питанні, бо цікавився парком. От. І амфітеатр. Хороший був би амфітеатр, який занедбаний дуже. Звістку про те, що на цьому місці може з'явитися аквапарк, рівняни сприймають по-різному. Одні безумовно за такі ініціативи, інші ж не згодні із місцем розташування. Я думаю, що біля ПДМ це місце ненормальне. Є дуже багато місця біля екватора, біля Велмарта, за чайкою, наприклад. Можна було б і там побудувати. Мабуть, це добре, що буде. Все-таки повинна якісь бути територія відпочинку, мабуть, все-таки. І плюс з дітям це буде цікавіше. Думаю, що краще буде. Я думаю, це було б круто. Я б з радістю сходила би. Хто за, хто проти, розібратися цьому допоможуть громадські слухання або ж соцопитування, вважає міський голова. Якщо так станеться, то, по-перше, ми проведемо громадські слухання або соціологічне опитування, залучу університет. По-друге, він точно не буде займати ні квадратного метра парку, бо це були лише на тих бетонних блоках. Ми хочемо продати бетонні блоки. Пам'ятаєте ті, що там висять недобудовані? От, якщо він закритий чи відкритий? Він буде закритий. Це буде басейн. Кажуть, що поруч з ним. Мені здається, навпаки, добре, коли поруч ПДМ і поруч басейн, щоб діти могли займатися там фітнесом чи ще чимось. Нагадаємо, вже не вперше громадськість обговорює ідею створення зони водних розваг поблизу ПДМ. У 2009 році міські обранці не підтримали рішення про цільове призначення землі, яким передбачалося спорудження на ній дитячого басейну з водними атракціонами та басейном. Як буде цього разу і чи зможе інвестор задовільнити всі вимоги міської влади та громадськості, побачимо згодом. Ірина Мороз, Роман Шикунець, Вадим Друздюк, випуск новин. Проєкт реконструкції стадіону «Авангард» розроблятиме львівська фірма. Нагадаємо, на сам проєкт міська влада має виділити 1,5 мільйона гривень. Львів'яни запевняють, що на розробку проєкту у них піде близько півроку. Таким чином, ймовірно, проєкт буде готовий до кінця 2016-го. А з наступного року розпочнуть будівельні роботи на стадіоні. Нагадаємо, як ми вже повідомляли, за попередніми підрахунками міська влада готова виділити на реконструкцію 100 мільйонів гривень. Повідомляє Радіо Трек. У Рівному немає кому проєктувати дороги. Про такі проблеми з покриттям обласного центру повідомив міський голова Володимир Хомко. Нарікає на низьку кваліфікацію проєктантів та малий асортимент. Є проблема. У нас є одна серйозна фірма, це пані Довжик. Вона перевантажена роботою і взагалі
таких кваліфікованих проєктантів мало, об'ємів робіт не було. І тепер маємо проблему з світофорними об'єктами, з дорогами. Вона не встигає, плюс погодження, і це великі проблеми. На підході зима, тому варто подумати про економію. Так, Рівненський міський центр зайнятості організував для безробітних корисний семінар. Зокрема, як зробити витрати на воду, енергію та тепло у період похолодання майже вдвічі меншими. Як практичні поради отримали мешканці міста, дивіться далі у сюжеті. Зігрітися та помитися, але заплатити менше. Так рівненських безробітних навчали економним хитрощам. Зокрема, розповіли, як за допомогою доволі простих заходів зробити розрахунки за водопостачання значно меншими. Потрібно приймати замість ванни душ. Це нам допоможе скоротити в тиждень до 400 літрів води. Так само, коли ви чистите зуби, ви можете набрати в склянку води або ж просто закривати кран, коли він в той момент, коли він не потрібен. Далі, навіть такий, можливо, смішний приклад, коли ми можемо поставити в зливний бачок літрову пляшку води і тим самим при кожному змиванні ми будемо економити мінус літру води. Як з'ясувалося, значно зекономити можна і на електроенергії. Зокрема, спеціалісти радять вимикати із розеток зарядні пристрої, такі як телефон або ноутбук, та будь-яку побутову техніку. Оскільки вимкнення із кнопки не гарантує неспоживання електроенергії, актуальною залишається порада замінити звичайні лампочки на енергозберігаючі. А щоб зберегти тепло у кімнатах, радять не ставити перед батареями меблі, а також закривати на ніч штори. Мені дуже сподобався даний семінар, адже він є в теперішній час дуже актуальним, адже зараз Україна та українці переживають дуже складні часи. І особисто я та моя сім'я намагається заощаджувати енергію та використовує майже все з почутого. Як відомо, будь-яка економія потребує регулярності, тому якщо вже взялися заощаджувати, то робіть це постійно. А як наслідок, платіжки за комунальні послуги приємно здивують. Вікторія Бондар, Вадим Дростюк, випуск новин. Фахівці оприлюднили підсумки ЗНО у 2016 році. Результати рівненських випускників з української мови, літератури та історії України потрапили до антирейтингу. Майже 15% абітурієнтів не змогли подолати поріг з української мови та літератури. Близько 18% – з історії України, інформує Український центр якості освіти. Загалом Рівненщина посіла третю сходинку цього рейтингу після Закарпатської та Чернівецької областей. Повідомляє інтернет-видання RVUA. Незвичні для читання, але єдині у музеї бурштину представили унікальну колекцію книг ручної роботи. Серед експонатів виставки можна побачити і оригінальну книгу «Праску», вишиті видання, зроблені у вигляді вітряка, криниці та інших незвичних для нашого ока речей. Бачили усю цю красу на власні очі і наші журналісти. Єдині та унікальні – саме такі книги представлені у музеї бурштину. 22 експонати, які вражають своєю креативністю. Тут можна побачити і книги у вигляді вітряка та криниці, вишиті, плетені, шкіряні, шовкові, фетрові та чимало інших. Кожна книга має свою долю, як у виготовленні, так і в презентації для дітей. От, скажімо, ця, вона виготовлялася з картону, картон всередині. А зовні вже спершу вишивалися ілюстрації і потім прошивалася по периметру. Книга повністю ручна. Вишита кожна сторіночка і кожна літера. Літера вишивалася ниточками і далі вже оздоблювалася бісером. Кольори яскраві, ті, які люблять діти. Ось вона гарненько гортається. Загалом експозиція складається з двох частин – вишитих видань та серії книг для дітей. Майстриня розповідає, намагалася втілити в життя справжню казку для малечі, тому і почала створювати такі книги. Казка, я взагалі вважаю, це не лише якесь таке цікаве мистецтво чи цікавий жанр. Казка настільки є близькою для дитини, от вона впливає на дитину. І мені хотілося впливати лише позитивно, і досі хочеться впливати лише позитивно. І тому, аби зробити її ще цікавішою, не лише сюжетом дитині, але й технікою виконання, почали створювати такі книги нестандартні.
Над оздобленням книг працювали майстри з Рівненщини. Впродовж 5 років вдалося зібрати цілу колекцію. Сама ж ініціатор ідеї та авторка творів Олена Медведєва зараз працює ще над 4 вишитими книгами – Євангеліями. Дана ж колекція унікальних видань у музеї пробуде до кінця серпня. Далі книги презентують у Дубні. Любов Данче, Вадим Друздюк, випуск новин. На цьому ж у мене все. Дякую, що з нами. Більше інформації шукайте на нашому сайті. Бережіть себе і своїх близьких. До зустрічі!